Російських хакерів підозрюють у кібератаці на нафтовий комплекс у Саудівській Аравії. Працівники американської компанії FireEye заявили, що хакери з Росії причетні до використання шкідливого комп'ютерного коду Тритон, що застосовувався при кібератаках. У компанії також вважають, що вірус тестувала якась хакерська група, пов'язана з РФ. Компанія не уточнила назви жертв кібератаки. Проте саме Тритон застосовувався під час атаки на великий нафтохімічний комплекс в Саудівській Аравії у серпні минулого року.